Уже завтра вихованці баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» розпочнуть боротьбу за золото юнацької баскетбольної євроліги. Другий тур змагань приймають черкаси. За перемогу черкасці боротимуться з іменитими суперниками з Росії та Білорусі. Турнір триватиме із 24 по 26 січня в будівельнику. Як готуються черкасці до євроліги, розповість Вікторія Хамаза. Готовились? Начали! Сьома вечора тренування черкаських МАВ-99 у самому розпалі. Хлопці відшліфовують кожен удар. Уже завтра вони вийдуть на майданчик проти найсильніших юнацьких команд з Росії та Білорусі. Перед командою стоїть задача виграти всі 5 ігор. Переживають, тому що перший раз будуть грати вдома на європейській арені. Але огромне бажання в роботі. Упродовж трьох днів черкасці боротимуться за першість юнацької євроліги. Нині вони 10 з 18 команд чемпіонату. Піднятися вище планують завдяки якісній грі. І вже знають як. Ми вже готові прийняти гостей і побідити. Нужно більше впевненості в собі. Також не падати духом, навіть якщо ми проігруємо, дуже великий отрив. Зібратися силами і довести, що ми кращі. Ми повинні все ж таки грати на всі 100%. В успіху юніорів переконаний гравець збірної України Ростислав Лунський. Баскетболіст упевнений, команда має всі шанси взяти золото Євроліги. Команда згуртована, сильна, є декілька добрих гравців. Ми будемо приходити на їхні ігри, підтримувати їх, старатися болівати за них, щоб вони виграли. Уже завтра черкаські мавпи 99 вийдуть на паркет проти московської команди «Трудові резерви». Матч розпочнеться о 13:30 в будівельнику. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Віка новини.